Перегони дронів у печері влаштували в Румунії. Безпілотники мали пролітати через спеціальні ворота, а ще долати різні перешкоди. Апарати двох учасників під час перегонів розбилися. Ще двох дискваліфікували за те, що не впоралися з жодним завданням. Перемога дісталася єдиному учаснику, який не припустився жодної помилки. Це місце дивовижне. Минулого року ми теж змагалися у перегонах. І відтоді в мене такі приємні спогади. Я дійсно щасливий, що ми перемогли. Тричі наша команда посідала лише третє місце. І ось нарешті ми перші.